Окрім знімальної групи «Нормально», не пускали до мерії також помічника народного депутата Артема Дмитрука Івана Марзака. Останній прийшов до будівлі міської ради на земельну комісію, але муніципальна варта тривалий час не давала йому пройти. Я прийшов, представив посвідчення помічника народного депутата і захотів пройти на комиссию заблаговременно, так как потом там займут места тетушки и нельзя будет пройти, скажут, что мест нету. Они решили, сама муниципальная варта решила, что они управляют пропускным режимом. Они говорят, зайдете без 15:10. Без 15:10 это есть уже как бы регулирование, которое их никто не уполномачивал. Нагадаю, така увага громадськості та депутатів до реформованої земельної комісії пов'язана із ситуацією навколо санаторію прикордонників. За деякими джерелами існує загроза забудови цієї території.